«Авіатор» від Мартіна Скорсезе – це фільм-біографія Говарда Х'юза, кінопродюсера та льотчика-аматора. Дія фільму відбувається у період між кінцем 1920-х років, коли Х'юз був продюсером фільму, і кінцем 1940-х років, коли Х'юз був багатим піонером авіації, який втратив самоконтроль через свій психологічний стан. Починаючи з 70-х років, кіномитці неодноразово намагалися зняти фільм про льотчика-мультимільйонера. Як же Мартіну Скорсезе вдалося екранізувати життя цієї одіозної особистості? Та як для зйомок змогли відтворити літальні апарати, спроєктовані Х'юзом? Зараз розкажемо! Через роки в одному зі своїх інтерв'ю Скорсезе зізнався, що з дитинства любив фільми, які фінансував Говард Х'юз. Майбутній геніальний режисер часто чув розповіді про Х'юза від багатьох людей. Вони лаяли його, казали, що він був божевільним. Але Мартін знав, оточення часто скаржиться на нестерпний характер великих геніїв. Для Скорсезе Х'юз насамперед авіатор. Саме авіатор, а не льотчик. Це застаріле в наші дні слово, і воно стало назвою гучного фільму. Коли кіностудія Warner Bros. Pictures затвердила сценарій Джона Логана, а Мартін Скорсезе сів у режисерське крісло, то першим кандидатом на головну роль був Джим Керрі. Але все ж таки після тривалих проб і підбирань акторів на роль затвердили Леонардо Ді Капріо з гонораром 20 мільйонів доларів. Скорсезе був упевнений, що Ді Капріо впорається з цією роллю чудово. Але критики так не вважали. І були дуже здивовані, коли побачили, що Ді Капріо зіграв цю роль значно краще, ніж усі очікували. Набагато краще. У цьому фільмі він змужнів і перестав бути схожим на примхливого підлітка. Роль Говарда ним зіграна блискуче, враховуючи, що це було дуже складно зробити. Адже більш суперечливої, знакової і водночас загадкової людини, ніж Х'юз, важко було знайти. Ді Капріо не тільки завжди бере 20 мільйонів за фільм, а й віддається зйомкам повністю. Цього разу він багато спілкувався з людиною, у якої було діагностовано обсесивно-компульсивний розлад, як і у Говарда Х'юза. Також Лео зустрівся з актрисою Джейн Рассел, яку Х'юз знімав у своїх фільмах та розпитав її про особистість авіатора. Він також прочитав кілька книг про Х'юза, слухав його магнітофонні записи, дивився його старі фільми. Все це для того, щоб досконало розуміти різні аспекти життя свого героя. У цьому фільмі дуже цікаві другі ролі. Насамперед, це Кейт Бленшетт, яка зіграла Кетрін Хепберн. Спочатку ця роль пропонувалась Ніколь Кідман, але та була зайнята у степфордських дружинах, тому роль дісталася Кейт. Скорсезе перед зйомками змусив Бленшетт подивитися 15 фільмів із Кетрін Хепберн. І, як бачимо, це допомогло. Вона втілила цю актрису просто чудово. Щоб повторити акцент, Кетрін Хепберн Бленшетт почала спеціально займатися з голосовим тренером. А щоб вона була схожа на свою героїню, гримери малювали актрисі безліч ластовиння. Також для Кейт Бленшетт зробили три різні рудих перуки. Алек Болдуін зіграв Хауна Тріпа, власника компанії Pan American, з якою конкурував Х'юз. Роль вийшла вражаюча, такий собі образ крутого бізнесмена, що бореться з вискочкою конкурентом. Особливо критикам сподобалися сцени, в яких герой Болдуіна перебував у власному кабінеті, розкішному і одночасно занадто вульгарному для тих часів. На роль Ави Гарднер спочатку планувалася Гвінет Пелтроу, але та відмовилася, і Аву Гарднер зіграла Кейт Бекінсейл. Для ролі Бекінсейл набрала 10 кілограмів. У цьому їй допомогли шоколадні цукерки. До того ж, виглядала актриса просто приголомшливо. Секрети старого кіно дуже допомогли під час роботи над спецефектами для авіатора. Для зйомок змогли відтворити експериментальні літальні апарати, спроєктовані Х'юзом.
Наприклад, H1 Racer, на якому мільярдер у 1935 році побив світовий рекорд швидкості. Літак-шпигун XF-11 і гігантський дерев'яний гідролітак H4, який Х'юз називав Геркулесом. Використовуючи оригінальні креслення Х'юза, співробітники компанії замовили безліч макетів. Крім звичайних мініатюр, були побудовані радіокеровані моделі у масштабі зі справжніми двигунами. Їх можна було знімати так само, як і справжні літаки. Ключовим епізодом «Авіатора» стали зйомки фільму «Янголи пекла». Драма про льотчиків Першої світової війни обійшлася Х'юзу о 4 мільйони доларів. У 1927 році це був рекордний бюджет в історії кіно. Декорацію до сцени зйомок «Янголів пекла» звели у каліфорнійській пустелі. Туди було звезено строкату колекцію старих літаків, зібраних помічниками Скорсезе по музеях та приватних ангарах. Усього їх було 14. Однак ці літаки мали скоріше допоміжне значення. Страхова компанія просто не підпустила до них Леонардо Ді Капріо. Та й відтворювати за участю дублерів витончені повітряні фігури 1927 року було б надто небезпечно. Сцену повітряного бою з «Янголів пекла» було покадрово перекопійовано у тривимірну модель у спеціальній програмі. Було створено 3D-репліки для літака Говарда Х'юза та всіх біпланів. До кожного опрацьовувалася хореографія бойових епізодів. У цьому віртуальному світі можна було робити все, що завгодно. Наприклад, вставляти кадри, зняті начебто наживо. Ді Капріо та інші актори у цьому епізоді грали на тлі блакитного екрану, після чого їх вписували у кадр. «Авіатор» знімався з величезним бюджетом – 110 мільйонів доларів. Лише на костюми витратили понад 2 мільйони. Коли фільм ще тільки знімався, його вже обговорювали не тільки в Голлівуді, а й у цілому світі. Фільм зібрав у прокаті 213 мільйонів та отримав 5 статуеток «Оскар».